жінка на війні – це хто? Це мотиватор, дуже великий мотиватор. Вона може і лад навести в колективі, і змотивувати хлопців не здаватися. Це їхня підтримка. Кожен бойовий вихід 19-річної Анастасії – це кілька діб на нулі. Під шаленими обстрілами артилерії та авіаційних бомб дівчина на рівні із кремезними чоловіками долає по кілька кілометрів до позицій. Кілограмчиків до 30, а може й трошечки більше. На собі потрібно тягнути, тому що бронежилет дає свою вагу, автомат також само, і каска. Аптечка теж нелегенька. А потім починає свою роботу вона в розрахунку операторів дронів. Нищить ворога та коригує вогонь. І просто хочеться винищувати цих клятих ворогів, які забрались на нашу землю, і берегти нашу країну. Дівчина з родини військових тому каже, бажання служити в неї з дитинства. Щойно почалося повномасштабне російське вторгнення. Одразу пішла до військкомату. Їй відмовляли через вік. Зрештою прийняли на службу 128-му бригаду ТРО Дніпра. Спершу на посаду діловода. Згодом Анастасія перевелася до підрозділу аеророзвідки. Все, щоб бути максимально корисною на фронті. Анастасія у війську вже 5 місяців. Вона постійно розвиває навички, а паралельно вчиться у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Іспити ж складає між бойовими виходами. У нас є тести. І в вільний час ти можеш спокійно взяти, пройти ці тести, здати їх і отримати оцінку за це. Сложності виникають в тому, що потрібно практику проходити, а тут вони відпускають додому. Триматися допомагає і спортивне минуле. Загартована морально та фізично Анастасія завдяки важкій атлетиці. Тут, на Донецькому напрямку, про тренування не забуває. Навіть просто взяти, порозминатися – це також дуже важливо. Спортивне минуле згадуєш на фронті? Так, звісно. Спортивне минуле залишило також свій відбиток в моїй історії. Анастасія зізнається, як і всі, вона теж боїться. Дуже сильно буває страшно, особливо, коли пролітає щось важке. І йде дуже велика вібрація по бліндажу. У команді її завдання насамперед зв'язок. У парі з Олександром працюють постійно, бо розуміють, захист від ребів надзвичайно важливий. Реби нас дуже давлять. Чим ти будеш більше закритий, тим будеш сильніше. Це головне залізне правило, написане кров'ю. Настя точно вірить у нашу перемогу і мріє після неї відкласти зброю та просто готувати. А поки що всі зусилля зосереджує на боротьбі з російським агресором. Потрібно працювати. І оця мотивація, що потрібно працювати заради перемоги, вона надихає. Христина Венгеля-Ускайте, Денис Сінейгін, Факт ICTV. Єдині новини.